Presiden Volodymyr Zelensky meminta Amerika Serikat, Inggris, Prancis, dan Jerman untuk mengizinkan Ukraina menggunakan senjata jarak jauh untuk menyerang target di wilayah Rusia. Saya meminta Amerika Serikat, Inggris, Prancis, dan Jerman. Kami membutuhkan kemampuan untuk benar-benar dan sepenuhnya membela Ukraina dan warga Ukraina. Kami membutuhkan keduanya, izin untuk kemampuan jarak jauh dan peluru kendali serta rudal jarak jauh Anda, kata Zelensky dalam pidato malamnya. Kiev telah lama berpendapat bahwa pembatasan penggunaan senjata jarak jauh menghambat upaya perangnya, sementara Washington mengklaim bahwa membiarkan Ukraina menyerang jauh ke wilayah Rusia dengan senjatanya dapat meningkatkan konflik. Ukraina telah menolak argumen ini dan telah meningkatkan tekanan untuk mencabut larangan tersebut dalam beberapa minggu terakhir di tengah serangan yang sedang berlangsung ke Oblast Kursk Rusia. Gedung Putih tidak mengubah pendiriannya, meskipun beberapa politisi Amerika Serikat mendukung tuntutan Kiev. Selama kunjungan ke Washington, Menteri Pertahanan Ukraina Rustem Umerov mengatakan bahwa ia telah menyampaikan kepada pejabat Amerika Serikat daftar target di Rusia yang ingin diserang Kiev dengan rudal jarak jauh ATACMS yang dipasok Amerika. Zelensky mengatakan bahwa tentara Ukraina terus mendorong perang ke wilayah Rusia dan menangkap tawanan perang Rusia. Karena pasukan Rusia lebih banyak memusatkan sumber daya mereka di Oblast Donetsk, pertempuran di dekat Pokrov menjadi sangat brutal, kata Panglima Tertinggi Oleksandr Syrsky 29 Agustus. Negara-negara Barat sebagian besar mengizinkan Ukraina menggunakan senjata mereka dalam serangan itu, tetapi Amerika dan Inggris telah mempertahankan pembatasan mereka terhadap penggunaan rudal jarak jauh seperti ATACMS atau Storm Shadow. Дорогі українці, українки, сьогодні у Харкові триває розбір завалів на місці влучань російських бомб. Загалом вчорашні удари забрали життя 6 людей у Харкові. Мої співчуття рідним та близьким. 97 людей були травмовані, усім надано необхідну допомогу. І це тільки у Харкові. І це тільки один день російських ударів. Сьогодні від ранку російські терористи били керованими авіабомбами і по Сумщині, і знов по Харківщині. І цей терор надійно зупиняється тільки в один спосіб – ударами по російських військових аеродромах, по їхніх базах, по логістиці російського терору. І найголовніше, що це можливо. Ми щодня говоримо про це з партнерами, ми переконуємо, ми даємо аргументи, і цими днями у Вашингтоні працює наша українська делегація, перша віце-прем'єр-міністр, міністр оборони, представники Генштабу, керівник Офісу, були зустрічі на різних рівнях, і серед перших для нас питань саме далекобійність для наших сил оборони, можливість не допустити усього цього терору, через який змушений проходити наш Харків та інші наші міста. Багато, дуже багато громад України. Очистити українське небо від російських керованих авіабомб – це сильний крок, щоб примусити Росію шукати закінчення війни та справедливого миру. Українські представники дали всю необхідну інформацію, всі необхідні деталі нашим партнерам. Я звертаюся до Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції та Німеччини. Нам потрібні можливості реально і повністю захищати Україну та українців. Нам потрібні і дозволи на далекобійність, і ваші далекобійні снаряди та ракети. Не можна відкладати життєво важливі рішення, саме те, що може найбільш правильно вплинути на події. Також ми говоримо з партнерами про ППО, про системи, які так потрібні, особливо зараз, перед навчальним роком, щоб дати більше безпеки нашим українським дітям в школах, нашим містам, нашій енергетиці. Ми ж маємо з вами домовленості щодо ППО і щодо ракет, до систем ППО. Важливо якнайшвидше все це реалізувати. Ми працюємо цими днями ще активніше заради саме таких новин про додаткові системи ППО. Я хочу подякувати усім в світі, хто нам допомагає. Я дякую всім друзям України, які не мовчать про цей терор, які реагують на всі ці удари, які поширюють правду про цю війну і закликають світ бути більш
рішучим, а отже більш результативним у захисті від Росії. Сьогодні говорив з головкомом, Покровський напрямок, найбільше штурмів, не просто також на Краматорському, Торецькому, Куп'янському напрямках, майже 200 боїв щодобово по всьому фронту. І найважливіше зараз завдати окупанту максимальних втрат та відповідати на всі російські удари. Ми обговорили також з головкомом деталі наших наступальних операцій, активні дії в Курській області. Ми продовжуємо поповнювати обмінний фонд для України та витискаємо війну на російську територію. Стійкість кожного нашого підрозділу, влучність наших воїнів та сильні рішення партнерів мають однаково вирішальне значення. Я дякую всім нашим бойовим бригадам. Слава Україні! Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.